З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України безліч громадян стала на захист незалежності своєї батьківщини. Вже більше року ведуться активні бойові дії, і наші бійці героїчно захищають державу від окупантів ціною власного життя. Сьогодні державні нагороди 12 сім'ям загиблих військовослужбовців Сумщини вручив заступник голови Сумської обласної військової адміністрації В'ячеслав Печененко. Сьогодні я за дорученням керівництва держави маю честь вручити нагороди наших героїв, на жаль, посмертно. Сам я, як військовий з 30-річним стажем служби, розумію, наскільки це важко. Сам втрачав своїх бійців. Свобода і незалежність Україні була дана відносно спокійно. Але зараз настав час її захистити. Ваші рідні виконали свій громадянський і військовий обов'язок до кінця, за що я вам вдячний. На жаль, ми їх повернути вже не зможемо, але я як представник держави гарантую, що держава ніколи вас не залишить наодинці з вашими проблемами. Ми всім допоможемо, ми поставимо всіх дітей на ноги, вивчимо. І завдяки подвигу ваших рідних наша держава буде ще більш квітучою і гарною, і ви будете пишатись вашими синами, батьками, чоловіками. Орден за мужність 3-го ступеня отримала сестра старшого солдата Сергія Дермельова Тетяна Ткач. Говорить, 9 березня брату виповнилось би 35 років. Отримую нагороду за рідного брата Дермельова Сергія Миколайовича. Загинув у Донецькій області в населеному пункті Зайцево. Подробиць не знаю. На війну потрапив він ще у 2014 році, був у зоні АТО. Тоді повернувся додому, побув рік вдома і повернувся назад за контрактом, бо не зміг бути вдома взагалі. Що можу сказати? Добряк, дуже добрий. Людина була, всім допомагав, все, навіть за свої гроші купляв там якісь інструменти, там ще щось, такий. Ніхто вже не поверне родинам батьків, синів, братів. Але державні службовці запевняють, будуть підтримувати родини загиблих воїнів. Всі родини загиблих мають певні пільги, а саме, згідно постанови Кабінету Міністрів 168, родини загиблих мають рівними частками отримати одноразову грошову допомогу в розмірі 15 мільйонів гривень. З урахуванням 45-го наказу міністра оборони від 25 січня до 23 року ця виплата проводиться поетапно. Тобто, перший етап – це 1/5 від допомоги, які мають право родини, виплачується, потім 4/5 цієї допомоги розподіляється на 40 місяців. Протягом 40 місяців розподіляється. Мають право родини – це батьки, дружина, неповнолітні діти або діти, які навчаються до 23 років. Всі ці члени сім'ї родини звертаються з відповідної заяви до районних та міських територіальних центрів комплектування, надають відповідні документи та родинні відносини, реквізити банку, куди будуть перераховувати кошти. Також надають з військових частин. Це накази про виключення з списку особового складу військової частини, грошовий атестат. Після цього ці документи ми направляємо на комісію Міністерства оборони і при надходженні коштів виплачуємо ці кошти родинам загиблих. Представники влади просять готувати та надавати документи для отримання пільг та військових пенсій до обласних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.